так зване народне ополчення планує створити в тимчасово окупованому Мелітополі колаборант Євген Балицький. Про наміри свідчить відповідний наказ. У псевдодокументі йдеться, що у добровольці братимуть усіх підряд, як громадян Росії, так і осіб без громадянства, які проживають в окупації. Людей можуть залучити до будь-чого – від охорони порядку і об'єктів життєзабезпечення до захисту державної власності. Сам гауляйтер виправдовується, таке рішення продиктоване часом. З нами на зв'язку Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Федоров, доброго дня. Вітаємо. Так, вітаю вас. Перше питання в мене до вас. Чи знаєте ви, де, в принципі, пан Балицький перебуває нині? Тобто він десь на тимчасово окупованій території України чи десь, можливо, в Москві? Якщо Москву вважати тимчасово окупованою територією, то він на тимчасово окупованій території. Здебільшого саме там він перебуває. Друга за частотою його появи – це тимчасово окупований Крим. І лише час від часу він з'являється на території тимчасово окупованої Запорізької області, приїжджає буквально на декілька годин, робить видимість, начебто він там з'являється, і нічого більше. А та заява, яка вчора буквально їм в черговий раз проговорена, про те, що вони намагаються утворити ополчення, то це вже третя ітерація. Я нагадаю глядачам, нагадаю всім про те, що спочатку в них були козаки, які базувалися на території церкви Московського патріархату, які намагалися там контролювати якийсь там порядок на вулицях тимчасово окупованого Мелітополя. Потім, я нагадаю, вони створили полк Судоплатова, в який начебто набирали добровольців з тимчасово окупованої території. Але жодного добровольця вони не набрали, і тому почали привозити найманців з Сербії, ще якихось там гастролерів, з континентальної Росії набирати, тому що ніхто не хоче там служити. А зараз вони намагаються зробити так званий донецький сценарій, коли, пам'ятаєте, вони вчителів, лікарів просто ставили під автомат і змушували йти в окопи і змушували йти стріляти когось. Але такий сценарій точно не пройде на тимчасово окупованій Мелітопольщині, тому що наші мешканці точно не збираються воювати проти наших Збройних сил України, тому що вони їх просто чекають. Тому це чергова пропаганда від Балицького, яка точно закінчиться нічим. Пане Іване, знаємо, що в Мелітополі військові Російської Федерації вдруге забрали у полон хлопця, який займався волонтерством. Наразі чи відомо, що з ним, де він? Так, дійсно, 6 березня в черговий раз вони забрали цього хлопця. Вперше вони в червні місяці його забрали на декілька днів. Це один з таких ярких прикладів, чому наші мешканці залишаються на тимчасово окупованій території. Тому що цей хлопець саме залишився зі своєю бабусею, яка не може виїхати з тимчасової окупації, він її доглядає, а всі його родичі виїхали з тимчасово окупованої території. На жаль, після того, як 6 березня забрали його в полон, наразі його місце знаходження невідомо. На жаль, як і щонайменше 500 наших мелітопольців, які наразі залишаються в полоні. Тож, єдиний наш шанс це з одного боку офіційно реєструвати такі речі, з другого боку медійно придавати огласці такі речі, і третє це звичайно сподіватися, що наша влада якомога більше буде проводити обмінів і всіх наших і цивільних, і військових рано чи пізно рашисти все ж таки обміняють і вони будуть на свободі. Ви також повідомили в своєму телеграм-каналі, що останнім часом збільшилася кількість живої сили противника, що рухається в напрямку лінії фронту, в напрямку Запоріжжя. Що за жива сила і з чим ви пов'язуєте цю активізацію? Активізацію ми пов'язуємо саме з першим питанням, з створенням добровольчих батальйонів, ополчення і так далі. Вони готуються повністю обороняти ті території, які захопили на Запорізькому напрямку. Саме тому вони туди стягують як своїх мобілізованих, так і своїх вагнерівців. І саме тому вони сьогодні в передмісті Мелітополя утворюють свої тренувальні полігони. Також вони посилюють і безпосередньо контроль на території тимчасово окупованого Мелітополя. Наприклад, сьогодні блокпости навіть розташовані на вході до центрального парку в нашому тимчасово окупованому Мелітополі. Тож на вході всіх перевіряють та всіх обшукують. Така ж ситуація виникла з додатковим встановленням блокпостів і навколо міста Мелітополя, і, наприклад, навіть в Кирилівці. Сьогодні вони влаштовують додаткові блокпости на в'їздах, виїздах до Коси. Мабуть, це вони роблять для того, щоб більше контролювати та більше тероризувати наше населення, яке залишилось в тимчасово окупованих територіях. Що стосується їх збільшення, ми так
також бачимо це по наступним критеріям. На цьому тижні вони виселили з гуртожитків двох наших вузів студентів для того, щоб там розмістити особовий склад. Також вони виселили із центральної районної лікарні наш персонал для того, щоб там також розмістити гуртожиток. Тож сьогодні вони масово насичують живою силою наш тимчасово окупований Мелітополь. Пане Іване, а стосовно лікарів, в пабліках повідомляється, що окупанти вже попередили лікарів про якусь акредитацію. Що це і в чому вона полягатиме, і чому її запроваджують? Сьогодні вони всіх лікарів зобов'язують, перше, отримати російський паспорт, друге, відмовитись від українського громадянства, і третє, проходити перенавчання, переатестацію або в Сімферополі, або в РФ. Звичайно, наші лікарі не хочуть цього робити, тому навіть сьогодні йде саботаж щодо отримання російських паспортів серед медичного персоналу, як і серед всіх інших мешканців. Але рашисти навіщо давлять на це? Вони хочуть якомога більше наших мешканців зробити співучасниками свого злочину. Саме тому вони і змушують і відмовлятися від громадянства, і проходити якісь навчання в РФ, і переатестація. Але хочу зазначити, що всі вже розуміють, що лише пропагандою сильна РФ. Наприклад, з грудня місяця ні ті медики, яким рашисти обіцяли виплати, ні ті пенсіонери, яким рашисти обіцяли виплати, вже два місяці їх не отримують, а лише в чергах стоять та записуються на отримання. Тож РФ не виконує жодних зобов'язань, які вони обіцяли на тимчасово окупованих територіях. Ну і це абсолютно не дивує, я думаю, нікого. Скільки людей, за вашими оцінками або за вашу інформацію, сьогодні продовжують перебувати у Мелітополі? І які шляхи виїзду на підконтрольні українському уряду землі України на сьогодні зберігаються, якщо такі є? Залишилось приблизно в нашому тимчасово окупованому Мелітополі приблизно 50-60 тисяч. Ми також бачимо тенденцію, що наразі більше людей стало виїжджати знову. Виїзд надскладний, він є через тимчасово окупований Крим до Європейського Союзу або до Грузії, або також пішки можна пересікти кордон між РФ та Україною. В Сумській області також часто обирають наші мешканці цей маршрут, хоча там пішки треба йти, якщо я не помиляюсь, приблизно 3 кілометри. Але наші мешканці хочуть виїжджати на територію підконтрольний. Також ми бачимо наступну тенденцію, що мешканці тимчасово окупованого Мелітополя більше починають повертатися саме до Запоріжжя та Запорізької області, тому що всі хочуть повернутися якомога швидше додому і таким чином ближче їдуть до свого рідного міста. Пане Федоров, дякую за ваш час. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на прямому відеозв'язку.